І до нашого ефіру долучається Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, за тиждень до Генасамблеї ООН в Нью-Йорку у Київ завітала Анналена Бербок. Візит міністерки закордонних справ Німеччини мав продемонструвати підтримку України, чи ціль була звірити годинники напередодні саміту? Що про це думаєте? Ну, я думаю, що, мабуть, це символічний такий візит. Бербок була першим німецьким політиком, який приїхав в останньому році після початку Великої війни. І вона зараз приїхала після Блінкена. Це, мабуть, теж такий алгоритм певний. Ми, на жаль, не знаємо всі деталі, що там було обговорено. Я сподіваюся, що там більше було обговорено, ніж то, що там було сказано на прес-конференції. І нарешті буде ці ракети «Таурус». Ну, для Європейського Союзу це теж важливо, щоб вже в цьому році почалась процедура вступу України в Європейський Союз. Але там є ось ці умови, і думаю, що про ці умови тут теж йшлося на цих перемовах. Які саме умови можуть бути озвучені? Ну, там було, вони офіційні, ці умови Європейського Союзу стосовно початку цих перемов. Це така процедура, вона складна не тільки для України, вона взагалі, це процедура вступу в Європейський Союз складна, тому що там треба переробити все законодавство для того, щоб країна могла вступити. І умови там, вони стосуються, ну, старої теми, там, правова держава, боротьба проти корупції, реформи. Ну і, звичайно, тут для західних країн вони хочуть, щоб ну, не корумпована країна вступила в Європейський Союз. Це, я думаю, теж така популярна тема для, ну, скажімо, антиукраїнських якісь там діячів на Заході, вони ось весь час говорять про корупцію в Україні. І я думаю, це теж була така центральна тема цього візиту. Пане Андреас, про корупцію говорять вже десятиріччя щонайменше. Але от що може бути знаковим для Євросоюзу, щоб розпочати процес прийому України до ЄС? От знаковий момент, що ця боротьба, вона відбувається? Ну, останні такі рішення, скажімо, те, що там з Коломойським відбувається, це вже такий теж знаковий крок. Я думаю, тут йдеться про те, щоб законодавство було однозначне, щоб було весь час ось якісь акції в цьому напрямку. Ну і треба казати, що це теж ось, що це зараз відбувається стосовно відкриття доходів для державних службовців, це теж грає певну роль. Хоч тут Україна, вона більш якби антикорупційна, ніж інші країни Європи, тим, що вона вимагає від своїх державних службовців відкрити всі свої там декларації. Декларації, так. Ми теж сподіваємося на відвертість і на підтримку від наших союзників. І от, зокрема, в таких ситуаціях, коли от перед початком саміту G20 Антоніо Гутерреш заявив, що не сподівається на швидке припинення війни в Україні. Мовляв, обидві сторони вирішили продовжувати конфлікт. А чи не дивно звучить така заява, якщо ми беремо, то Україна не починала війну. От, і чи є це спробою ООН відмежувати від допомоги по завершенню війни? Ну, Гутерес, як і інші представники цих міжнародних організацій, вони мають там за собою теж Росію. Тобто там Росія там є, і тому вони так висловлюються. Дивно, як ми зараз бачили в декларації
Великої Двадцятки. І ці формулювання, вони звучать дивними, але ну, от така такий дипломатичний світ. Зараз є така небезпечна дискусія стосовно того, щоб завершити зараз війну через перемови і через якийсь компроміс. Хоч це було б порушення міжнародного права, і тоді б вже інші країни приймали б участь в порушенні міжнародного права, не тільки Росія. Тому ну, треба з'ясувати, що не можна для агресора зробити якісь там ну, поступки. Якісь да, поступки. Та. І ну, я, треба і Україні з'ясувати, чому це не тільки для України потрібно таке безкомпромісне ставлення, але і для інших країн. Тому що якщо це буде таким примірником, тоді і інші країни можуть, реваншистські країни можуть діяти так, як Україна, і потім сподіватися, що міжнародна спільнота буде видасть там якусь територію агресору. А чи має ООН механізми для впливу на Росію? На жаль, немає таких нескладних інструментів. Мабуть, тут є ось ця Генеральна асамблея. Скажімо, можна було б подумати про те, щоб хоч би цю тему депортації дітей поставити на Генеральну асамблею, тому що це така тема, де, мабуть, знайдеться більшість країн, які проголосують, скажімо, стосовно цієї скандальної депортації українських дітей в Російську Федерацію. Але, ну, як ми знаємо, в Раді безпеки там Росія має право на вето, тому там не можна сподіватися, що там щось відбудеться. Пане Андреас, я вам дякую за вашу розповідь і за відповіді. Це був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.